Доброго вечора всім. Ось ми сьогодні запалили такий камінчик. Кстати, вже другий день він у нас включений. Як запалили, тому що на дворі дуже-дуже холодно. То ми вже палимо повністю свої дрова. І в хаті значно тепліше. А ось тут я трошки повивішувала різдвяні відкриточки. Дивіться, які ж у нас прийшли. Друзья, наші родичі. Ось наша карточка. Також ми фотографувалися, може, місяців три назад ще Елі, бачите, така малесенька на руках. І тут деякі ще. Це наша родина. По чоловіковій стороні. І тут ще деякі. Я вже зробила два рядочка, але я думаю, можливо, ще придеться і третій рядочок додати для всіх відкриток. Як бачите, у нас немає дуже великого декора на Різдво, тому що ми трошки були похворіли, діти наші похворіли, то були зайняті чуть-чуть другими справами. Але ж Різдво приближається вже через декілька днів. Надіюсь, ми вже добре виздоровіємо і зможемо святкувати разом з нашими родичами. Дивіться, ось який гарний подаруночок я отримала. Яка коробочка, а тут 10 таких апетитних макарон. Зараз відкриємо разом з вами. Вони аж такі переливаються, таким цікавим зроблені. Дивіться, яка красотища. Тут навіть з якимись ягідками і горішками. Ці макарон зготує сестра моєї подружки. Вони проживають у сабдивіжені недалеко від нас. Дивіться, яка красота. Зараз будемо з вами пробувати. Такі всі апетитненькі. Я думаю, мені хочеться перший попробувати ось цей. З ягідками. Великий. Прям дуже вкусний. Я вже перший розпробувала, дуже-дуже вкусний. Я не знаю точно, який це привкус, але дуже приємний. Я люблю, коли він сильно нудний такий. Зараз попробуємо ще один. Тут у мене любимий колір синій. Я візьму цей голубенький макарон. Мені дуже подобається. Бачите, вони таким блискучим, таким класним посипано ще зверху. Дуже вкусно. Чуть-чуть кисловати даже. Мені дуже подобається крем. Першому і другому. Так, зараз Джулі взяла макаронс. Буде пробувати. It's good. Джулі confirm. Мені дуже сподобалось, і дівчатам нашим також. А ми будемо виздоравлювати, пити чайок і всім пока. Зустрінемося ближче до Різдва.